Отже, скажіть, будь ласка, чи видно вже слайд з моєю презентацією? Видно? Так, все видно, все добре. Дякую. Перш ніж ми перейдемо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі, я б хотіла представитись і розказати декілька фактів про компанію, в якій я працюю. Мене звати Алла Локатирьова. Я працюю в компанії Jacobs Douwe Egberts. Моя посада – фінансовий менеджер. Трошечки поясню, чим займаюсь я і команда, за яку я відповідаю. Структура фінансового департаменту в нашій компанії передбачає посаду фінансового директора, тобто це людина, яка опікується всім фінансовим відділом і всіми процесами, які пов'язані з фінансовим відділом. І всередині структури ми маємо, умовно кажучи, такий поділ на транзакційні і комерційні фінанси. Транзакційні фінанси – це все, що стосується бухгалтерського обліку, податків, також є ще частина контролів. І комерційні фінанси – це, власне, та ділянка роботи, за яку відповідаю я і моя команда. І комерційні фінанси якраз займаються плануванням, складанням бюджету, прогнозу, факторним аналізом, тобто порівняння фактичних показників з плановими. І, власне, про все це ми сьогодні і будемо з вами говорити. Тобто фокус сьогоднішньої зустрічі буде на ключових показниках ефективності бізнесу, якраз які ґрунтуються на фінансових результатах, отже, будемо говорити багато про звіт, про фінансові результати, а також зробимо фокус на робочий капітал. Перш ніж перейдемо до теми сьогоднішньої зустрічі, я б хотіла декілька фактів навести про нашу компанію. Більш детально про неї розкаже моя колега. Я так розумію, що в п'ятницю буде її презентація, де вона зможе розказати більш детально про компанію, про вакансії, які в нас є, і яким чином їх можна знайти. Трохи історії компанії GD Pits. Ми керуємося нашою метою, і вона в тому, щоб розкрити можливості кави та чаю для створення кращого майбутнього. Отже, яка історія створення компанії? В 1753 році голландський підприємець Екберт Дауве відкрив бакалейну лавку і, власне, таким чином започаткував потім компанію, яка була названа на його честь Дау Екбертс. В наступному столітті в Німеччині інший підприємець Йоган Якобс відкрив свій перший продуктовий бізнес. І в 66-му році минулого століття в Берклі, штат Каліфорнія, Альфред Піт відкрив першу кав'ярню піц. Що ж пов'язує всі ці три події? Ну, я думаю, що з назви компанії ви вже здогадалися, да, що в 2015 році після злиття утворилась компанія Jacobs Douwe Egberts, тобто німецька, голландська компанія об'єднались і утворили Jacobs Douwe Egberts. І через 5 років до них приєдналась також компанія Pitts Coffee. І таким чином з 2020 року компанія GD Pitts існує в тому вигляді, в якому вона є зараз. Декілька фактів. Компанія представлена на понад 100 ринках. Портфель налічує понад 50 брендів. Серед цих брендів є такі бренди, які відомі в багатьох країнах, а є інші бренди, які продаються і виробляються локально, да? Тобто тільки в певній країні чи регіоні. Серед найбільш відомих брендів такі бренди, як Jacobs, Douwe Egberts, Lior, Pitts, Senseo, Tassimo, Old Town, Super Makona і чай Піквік. Ну, сподіваюся, що деякі з цих брендів ви знаєте, зустрічалися з ними на поличках наших магазинів. Отже, це декілька фактів про компанію. Детальніше можна ознайомитися з історією компанії,
а також з її фінансовими показниками на офіційному сайті компанії. Я лише декілька просто цифр скажу, що за 2023 рік це офіційна інформація, яка вже опублікована на сайті компанії, тому я можу її озвучувати. Оборот компанії склав 8,2 мільярда євро. Тобто це просто, ну, для розуміння, да, розміру бізнесу. І тепер, після того, як ми трошечки з вами поговорили про компанію, тому що, власне, дивитись сьогодні на фінансові показники, ми будемо з точки зору того, як ми на них дивимося в нашій компанії. Ще декілька таких організаційних моментів. Дуже добре, що якраз перед цим у вас була лекція, присвячена фінансовій звітності, тому що сьогодні мені б хотілося більше з вами сфокусуватись не на теорії, а на таких практичних речах, да, які вам можуть знадобитися у вашій роботі. Відповідно, трошечки теорії буде, але швидше це буде побудовано в формі діалогу, тобто запитання-відповідь. І більше будемо фокусуватись на практичних речах. Що стосується запитань, ви можете ставити запитання під час презентації, або ж, сподіваюся, що в кінці нашої зустрічі у нас буде можливість ще поспілкуватись, і я відповім на ваші запитання. Отже, якщо наразі запитань чи коментарів немає, тоді пропоную рухатись далі. Ну і почнемо. Я підключилась трошки раніше. Я бачила, що у вас була вікторина. Відповідно, там я думаю, що якісь питання для вас уже не будуть новими. Отже, які фінансові звіти ви знаєте? Так, вибачте, я не чую. Так, Олександра, бачу руку, можете говорити, так. Баланс, звіт про фінансовий стан, звіт про прибуток. Добре, давайте тоді зараз подивимося на підказочки на наступному слайді. Отже, фінансова звітність. Це є баланс або так звана форма 1, да? Тут я зразу вам привожу деякі назви англійською мовою, тому що вони, ну, більш звичні в міжнародних компаніях. Тому, можливо, якщо хтось з вас буде мати можливість, да, або бажання працювати в міжнародній компанії, для того, щоб вам було комфортніше звикати до цієї термінології, от на таких картинках тут ви бачите balance sheet, да, це баланс, форма 1. А другий звіт. Це звіт про прибутки та збитки, або ж інакше він ще називається звіт про фінансові результати, англійською Profit and Loss Statement. А скорочено ми використовуємо абревіатуру P&L. І в подальшому на слайдах буду користуватися цією абревіатурою. І ще один звіт, так звана форма 3, звіт про рух грошових коштів або ж Cash Flow Statement. Частково про нього поговоримо в частині, коли будемо з вами говорити про робочий капітал. Отже, в чому різниця між балансом та звітом про прибутки та збитки? Або ж, умовно кажучи, між формою 1 та формою 2 фінансової звітності? Якщо хтось готов, відповідайте. Так, добре, тоді давайте подивимося ще підказочку, що баланс він звітує про активи і пасиви компанії, а також про власний капітал на конкретний момент часу. Я так розумію, що в попередній лекції ви якраз розглядали, да, структуру фінансової звітності, що таке активи, пасиви. Довго не буду на цьому питанні затримуватись. Ну, декілька коментарів, да, що активи це там, наприклад, грошові кошти, дебіторська заборгованість, основні засоби, пасиви це кредиторська заборгованість, це банківські позики, ну, власний капітал, зрозуміло, да, і цей звіт складається на конкретний момент часу.
Звіт про прибутки та збитки підсумовує доходи та витрати, які були понесені протягом певного періоду часу. І на наступних слайдах ми якраз з вами про це поговоримо. Зверну на це вашу увагу. І ще один звіт про рух грошових коштів. Він показує надходження та вибуття грошових коштів в процесі діяльності підприємства. А порахувати цей звіт можна прямим або непрямим методом. Прямий метод – це просто різниця між надходженнями і платежами, а непрямий метод, коли до чистого прибутку ми додаємо або віднімаємо зміни в рахунках активів і пасивів. Знову ж таки, зміни, наприклад, в рахунках дебіторської заборгованості або кредиторської заборгованості. Отже, рухаємося далі. Структура звіту про прибутки та збитки. Зараз на екрані ви бачите ту структуру звіту, яку ми використовуємо для корпоративної звітності. Хочу трошечки провести вас по цій структурі і пояснити, звернути вашу увагу на деякі моменти. Щойно ми з вами говорили про те, що цей звіт відображає доходи та витрати, які відбулися протягом певного періоду часу. Тут ви бачите, у нас він умовно поділений на дві частини: є ліва частина і є права частина. І тут я написала місяць і наростаючим підсумком. Що це значить? В лівій частині ми дивимося на результати одного періоду, в нашому випадку це один місяць. В правій частині ми дивимося на результати накопиченим підсумком від початку року. Якщо ми з вами уявимо, що цей звіт за весь рік, тоді з лівої сторони це буде грудень місяць, тобто останній місяць року, а з правої сторони це буде звіт за весь рік, тобто за 12 місяців. На що ще хочу звернути вашу увагу? Ви бачите, що тут є декілька колонок: факт, план і МР. Так, зараз МР. Тут у мене є поміточка така. МР – це минулий рік, да, і відповідно відсоток до минулого року. Думаю, що тут зрозуміло, да, що ми фактичні показники порівнюємо з плановими показниками, а також з аналогічними показниками за минулий рік. Отже, ми дивимося на те, як ми рухаємося проти нашого плану, який ми складали на поточний рік, а також яка в нас динаміка відносно результатів попереднього року. І тепер давайте будемо з вами. Ми пройдемося по всьому звіту від початку і до кінця. Тут я от такими зеленими рамками виділила ті показники, на яких ми трошки більше з вами затримуємося і про них поговоримо. Ну, отже, будемо рухатися і буду показувати і пояснювати, яким чином деякі з цих показників розраховуються, що вони означають, чому вони важливі. Якщо є якісь питання, ви, будь ласка, зразу мені їх задавайте. Отже, починаємо рухатися по нашому звіту. Почнемо зверху, да, і поговоримо спочатку про різницю між валовою виручкою та чистою виручкою. Виручка або ж дохід від реалізації – це весь загальний дохід від реалізації продукції, товарів, робіт чи послуг. З виручки ми не вираховуємо ні надані знижки, ні повернення товарів, ні ПДВ, ні акцизний збір. Але для корпоративного обліку в тому звіті, який я вам показувала, там ще приміточка, що для нас виручка рахується без урахування ПДВ. Чому так? Тому що для міжнародних компаній, які працюють в різних країнах, в різних регіонах, з метою консолідації фінансової звітності необхідно порівнювати співставні величини. Ставки податків в різних країнах різні, так само, як і ставки ПДВ, вони відрізняються. Відповідно, для того, щоб можна було порівнювати співставні величини, з валової виручки ми забираємо вплив від ПДВ.
Отже, це така специфіка, да, корпоративної звітності. І тепер ми поговоримо про валову виручку, чисту виручку, як вони рахуються. Тут шматочок нашого звіту, да, верхня сама його частинка, і ви бачите, тут перші рядочки об'єм, валова виручка і оця абревіатура за кілограм. Це є якраз валова виручка за кілограм. Про валову виручку тут зірочка, я вам розказала, да, в чому її специфіка. Об'єм. А ми рахуємо об'єми в кілограмах, ну, тому що ми продаємо каву і чай, і ми рахуємо в кілограмах. Ну, наприклад, компанії, які продають напої, вони рахують в літрах. Тобто різні компанії об'єми по-різному можуть рахувати, або ж там кількість в штуках. Ну, в нашому випадку мова йде про кілограм, тому отут ви бачите, що ми потім рахуємо. Власне, показники, деякі показники нашого звіту в перерахунку на кілограм. Як рахується валова виручка? Тобто ціна за одиницю помножена на кількість проданих товарів. Це й буде наша валова виручка. В нашому з вами прикладі ціна за кілограм складає 14, ну, умовно кажучи, нехай буде 14 гривень. Да? Я одразу скажу, що цифри, які ви тут будете бачити, це просто я на свій власний розсуд їх сюди поставила, тобто це не є реальний звіт, тому що ви розумієте, що це конфіденційна інформація. Відповідно, для нашого з вами прикладу я просто там взяла якісь умовні цифри. Отже, ціна за кілограм складає 14 гривень, продали ми з вами 800 кілограмів, і наша валова виручка складає 11 200. Ось таким чином рахується наша валова виручка. Далі ми переходимо з вами до чистої виручки. І ми вже з вами говорили, що чиста виручка – це різниця між валовою виручкою і наданими знижками. Знижки – що таке знижки? Тобто ми працюємо з різними клієнтами, з ними в нас є різні умови, на яких ми працюємо. Це і знижки на проведення промо-акції, це і знижки на надання певних послуг. Ну, наприклад, такі послуги, як асортимент продукції, да, ми погоджуємо з нашими клієнтами, які саме асортимент продукції вони будуть продавати в своїх мережах. Або ж ми окремо платимо за розміщення нашої продукції на додаткових торгових місцях під час проведення промо-акцій, або ж за розміщення продукту в певному порядку, це називається планограма. Тобто є багато ще різних умов роботи з клієнтом, і все це ми називаємо одним словом знижки. Знижки відрізняються, да, в залежності від домовленості з кожним клієнтом. Отже, валова виручка, ось вона в нас, віднімаємо знижки. Тут також можуть бути ще повернення раніше проданих товарів. Да, я вже тут цього не писала, але така ще коментар до цього рядочка. І отримуємо чисту виручку. На нашому прикладі валова виручка в нас 11 200, віднімаємо знижки 3 500, отримуємо чисту виручку 7 700. Якщо тут питань немає, тоді давайте рухатися далі по нашому звіту. І давайте зараз поговоримо про те, які фактори впливають на чисту виручку. Що може впливати на чисту виручку? Ну, об'єм реалізації знижок. Абсолютно вірно. Тобто це впливає, скільки ми продали товару, да, які знижки ми надали, що ще? Добре, вартість давайте. Сировини. Сировина це трошки далі буде, це в частині собівартості. Давайте трошки підкажу вам. Отже, зміна кількості, ми про це вже сказали, зміна ціни, да, вона може змінюватися,
зміна знижки, а також зміна асортименту продукції, так званий продуктовий мікс. Що це значить? Ми продаємо різноманітні продукти, і умовно там за ціною ми можемо їх поділити там на більш дешеві продукти, більш дорогі продукти, і з точки зору ціни, і з точки зору їх прибутковості. Отже, якщо ми продаємо більше дорогих продуктів, да, відповідно, ми отримуємо більшу виручку. Ну і якщо більше дешевих, то відповідно і виручка зменшується. Також зміна частки різних каналів збуту, ну так само різна ціна формується для різних каналів збуту. Відповідно, в залежності від того, кому ми більше продали продукції, да, по якій ціні, це також впливає. І курс валюти впливає в тому випадку, якщо ми продаємо за валюту, наприклад, продаємо продукцію за кордон. Тобто, наприклад, ви продали продукції на 100 євро, да? І вчора ви продали на 100 євро, і по курсу 45,3, да? Це буде у вас там 4530 гривень ви отримали в локальній валюті. А сьогодні ви продали ті самі 100 євро на суму тих самих 100 євро, але по курсу 45,6, і вже отримали 4560 гривень. Отже, це вплив курсу. І тепер переходимо з вами до факторного аналізу впливу на валову виручку. Як же ж його порахувати? Отже, у нас різниця. Зараз ми з вами будемо порівнювати фактичний результат з планом. І ми бачимо, що наша валова виручка фактична 11 200. І вона на 100 гривень менша, ніж наша планова виручка. Да? Ось вона відрізняється на 100 гривень. Дивлячись зараз на цей звіт, що ви можете сказати? В чому причина зменшення валової виручки? Чому вона нижча, ніж та, яку ми планували? Очікувані знижки менше, ніж вони є насправді. А знижки в нас тут ще не грають, вони нижчі. Ми про валову виручку зараз говоримо. Тобто вони ще не вплинули. Менший Тому фактичний що об'єм. ми плануємо. Менше? Що? Об'єм. Об'єм. Абсолютно вірно. Об'єм дійсно менше. Але давайте тепер подивимось, чи дійсно саме зменшення об'єму от дало нам різницю в 100 гривень. Як нам порахувати вплив від зміни кількості? Є така формула. Ми беремо різницю об'ємів, тобто різницю фактичного і планового об'єму, і множимо цю різницю на планову ціну за одиницю. В нашому випадку це ось ці 12,56 гривень за кілограм продукції. От він цей розрахунок, тобто це формула, да, і це розрахунок. Різниця об'ємів, ось вони, помножена на планову ціну. Ось вона в нас. Отже, ми бачимо, що від зменшення проданих об'ємів ми отримали мінус 1256. А у нас з вами різниця мінус 100. Це означає, що були ще якісь фактори, які вплинули на нашу валову виручку. Подивіться, будь ласка, ще раз уважно на табличку, що ще ви тут можете побачити. Який ще фактор вплинув? Ціна за одиницю продукції більша, ніж у вас. Абсолютно вірно. І це другий показник, який вплинув. Вплив зміни ціни. Як нам порахувати? Ми беремо різницю між ціною фактичною плановою і множимо на плановий об'єм. Отже, наша різниця – це 14 гривень мінус 12,56 і множимо на 900 кілограмів. Отримуємо вплив позитивний 1300 гривень. Тобто, зміна, що ми бачимо? Що зміна ціни, ми підвищили ціну, і завдяки цьому ми повністю перекрили, навіть з надлишком перекрили негативний вплив від зменшення об'ємів. Ну, до речі, ситуація досить розповсюджена, тому що, як правило, коли збільшується ціна, то об'єми падають. Да? Тобто, ну,
коли продукція дорожча, то об'єми продаються менше. Але якщо ми подивимось на різницю між цими двома показниками, що ми з вами тут побачимо? Плюс 44 гривні. Це означає, що тоді наша виручка мала б складати 11 344, а вона в нас 11 200. Відповідно, є ще якийсь показник, який також вплинув на валову виручку. І цей показник – це якраз мікс. Тобто ми планували один набір продукції, який ми будемо, один асортимент продукції, який ми будемо продавати. По факту ми продали інший. І як рахується вплив мікса? Це різниця в об'ємах, помножена на різницю в ціні. І він нам дає 144 гривні негативного впливу. Отже, якщо ми просумуємо з вами оці три показника, то ми якраз вийдемо з вами на мінус 100. Тобто, який висновок ми з вами можемо зараз зробити? Що після підняття ціни у нас зменшились об'єми, але зміна ціни повністю перекрила цей негативний вплив від падіння об'ємів. І якби асортимент проданої продукції був саме таким, як ми запланували, ми б з вами навіть отримали більше валової виручки, ніж планували. Але у нас ще стався негативний мікс продукту, да? Тобто ми продали більше дешевого продукту. І відповідно це дало нам зменшення валової виручки. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло вам тут логіка розрахунку, вплив цих факторів? Так. Якщо зрозуміло, чудово, тоді давайте рухатись далі. Отже, ми з вами розібралися з факторами впливу на валову виручку. Рухаємося далі. І тепер. Зараз. Добре, давайте я вже дощовкаю до кінця. Отже, ми розібрали з вами з валовою виручкою і дивимось далі. Далі в звіті у нас є знижки і чиста виручка. Ну і ми вже з вами говорили, да, що різниця між чистою і валовою виручкою – це якраз оці знижки. Знову ж таки, зараз, коли ми подивимося на звіт, ми побачимо, що в нас є різниця між фактичною чистою виручкою і плановою, і вона негативна – мінус 606 гривень. А з попереднього слайду, після всіх наших розрахунків, ми вже з вами бачили, що різниця від зміни об'ємів, ціни та мікса продуктів складає мінус 100 гривень. Відповідно, ще 505 гривень приходить за рахунок знижок. Ну, цей вплив легко можна математично порахувати, да, просто як різницю між цими двома показниками. Але можна ще й вирахувати окремо. Тут я таку більш довгу формулу вам написала. Це як різниця між відсотком знижки, помножена на плановий показник, а потім різниця в виручці помножена на фактичний відсоток знижки. Да? Це я просто вам, ну, написала там, можливо, на майбутнє комусь це може знадобитися, але зараз, щоб вас сильно не запутувати, оці 505 гривень – це фактично різниця між знижкою фактичною і плановою. Отже, що ми з вами бачимо? Очевидно, що ми, напевне, проводили більше промо, наприклад, да, і відповідно це вплинуло на збільшення наданої знижки. Знову ж таки, це логічна історія, тому що коли ми підвищуємо ціни, в нас зменшуються об'єми, і для того, щоб трошечки там підтримати наші продажі, ми проводимо промо і в промо продаємо товари зі знижкою. Відповідно, в цьому звіті ми якраз от і бачимо цю історію. Отже, за рахунок
зменшення об'ємів за рахунок негативного мікса продуктового, за рахунок збільшення знижки, ми з вами на чистій виручці отримали мінус 606 гривень проти нашого плану. Якщо тут немає питань, тоді давайте рухатись далі. І от якраз ми вже згадували з вами про собівартість, да, і ми з вами дійшли до собівартості. Давайте тепер пригадаємо, з чого вона складається, що впливає на собівартість, які є не показники, а власне, з чого вона складається, ця собівартість. Ну, це витрати на виробництво продукції, тобто затрати на сировину, до прикладу, час, які працівники працювали для того, щоб цю Так, продукцію. все вірно, все вірно. Отже, ще одна абревіатура англійської собівартість cost of goods sold, або скорочено COGS. Да, можливо, десь будете зустрічати таку абревіатуру, будете знати, що це означає собівартість. Отже, собівартість – це витрати, які понесені підприємством для виготовлення продукції. Що входить до складу собівартості? Це сировина і матеріали, власне, з яких ця продукція виготовлена. Вартість упаковки, да, вона може відрізнятися. У нас, наприклад, продукція продається в банках. Ну, напевне, бачили такі баночки з зеленою кришечкою Якобс, да, де розчинна кава продається. Або ж продається в м'якій упаковці, тобто і безумовно, вартість цієї упаковки вона відрізняється. А також витрати на паливо, енергію для виробництва, амортизація основних засобів інвентаря, які використовуються у виготовленні цієї продукції, це в першу чергу, наприклад, амортизація виробничих ліній, зарплата працівників, ну і курсові різниці. Знову про курсові різниці, про вплив курсу скажу, якщо у вас, наприклад, є імпортні складові у вашій собівартості, ну, наприклад, ви сировину купуєте за валюту або ж упаковку, то в залежності від того, як змінюється курс, це буде також впливати на вашу собівартість. Тобто воно може впливати як в сторону збільшення, так і в сторону зменшення, да, в залежності від коливань курсу. Ще один пункт – це списання протермінованої продукції упаковки. Це теж відноситься на собівартість продукції в тому періоді, в якому це списання відбувається. Тобто кожен продукт, а особливо це продукти в харчовій промисловості, вони мають термін споживання. І якщо цей продукт не встигли продати, відповідно, він списується. Да? І ці суми якраз теж в собівартість. І переоцінка залишків продукції. А про що тут мова? В нас на складі завжди є якісь залишки. Це можуть бути залишки готової продукції, сировини матеріалів. Їх вартість переоцінюється від періоду до періоду. В нас, наприклад, така переоцінка, зміна собівартості відбувається один раз в квартал. І, відповідно, в залежності від того, в яку сторону змінюється вартість переоцінки, результат цієї переоцінки потрапляє також в звіт про фінансові результати в рядок собівартість. Отже, ми з вами проговорили про чисту виручку. Зараз ми поговорили про собівартість і відповідно. Тепер ми можемо перейти до такого показника, як валовий прибуток і валова маржа. Отже, валовий прибуток, як він розраховується? Якщо коротко сказати, то це різниця між чистою виручкою і собівартістю. Ось наша чиста виручка, ось наша собівартість і різниця між двома цими показниками і є нашим валовим прибутком. А в нашому прикладі ми бачимо, що фактичний валовий прибуток 3300 гривень, плановий прибуток 3406 гривень. Да? Ну, дивлячись на цей результат, напевне, перший висновок, який ми зробимо, що не дуже добре, да? Тому що ми отримали менше прибутку, ніж планували.
Але є ще один такий показник, називається він валова маржа, і він вимірюється у відсотках. І оцей показник, формула його рахується, це як відношення валового прибутку, да, 3300 в нашому випадку, до чистої виручки. Ось формула розрахунку 42,9%. Що означає цей показник? Він показує долю валового прибутку в вашій чистій виручці. І якщо ми подивимося на ці два показника, то доля нашого прибутку в чистій виручці фактично вона вища, ніж та, яку ми собі планували, і суттєво вище, ніж те, що було у нас в минулому році. Є ще один показник, на який ми звертаємо увагу. Це показник за кілограм. Ось він, валовий прибуток за кілограм. Отже, ми бачимо, що він складає 4 гривні 13 копійок. Він вище, ніж наш плановий показник, і він вище, ніж показник минулого року. І це теж гарний показник. Тобто ми дивимося не лише на абсолютне значення, ну тому що протягом одного місяця періоду можуть відбуватися різні процеси. Наприклад, там ми дали в цьому періоді більше знижок. Да? Щось там, наприклад, курс валюти якось вплинув теж негативно на собівартість. Тобто є багато факторів, які впливають, але якщо дивитися в цілому, то з точки зору нашої маржі, з точки зору валового прибутку за кілограм, ми рухаємося добре і рухаємося краще, ніж в минулому році, і краще, ніж наш план. Так, тут розрахунки, ви бачите, да, формула як рахується. Ще один коментар щодо валової маржі. Якщо ми хочемо, наприклад, порівняти себе і свої показники з, наприклад, іншими компаніями, то абсолютні цифри, вони, в принципі, не будуть для нас дуже інформативними, тому що різний розмір бізнесу можуть бути різні, наприклад, там хтось привозить свою продукцію з-за кордону, хтось виготовляє її локально. Тобто є багато різних нюансів, да, і специфіки. Але якщо ми будемо порівнювати прибутковість, а, наприклад, от валову маржу будемо порівнювати, да, то тоді оці відсотки, в принципі, можуть нам дати якесь певне розуміння структури прибутку, да, нашої компанії. Якщо, скажімо, ми знаємо, що наш валова маржа наша 42,9, умовно кажучи, да, а, наприклад, середня по ринку складає 40%, то ми розуміємо, що значить у нас хороші показники. Якщо ж навпаки, по ринку буде або в нашого конкурента 50, а в нас 42, то ми розуміємо, що, напевне, нам треба звернути увагу і подивитись на наше ціноутворення, можливо, там треба переглянути ціни, подивитись на структуру собівартості. Можливо, треба пошукати там іншого постачальника або щось там на виробництві подивитися на процеси, да? Тому не завжди потрібно дивитися лише на абсолютні показники. І тепер ми продовжимо рухатися по структурі нашого звіту і переходимо до операційних витрат. Скажіть, будь ласка, що відноситься до операційних витрат? Заробітна плата, Так, вірно. забезпечення офісу, оренда, Все вірно. постійні витрати, які не Все стосуються вірно. обсягу реалізації. Да, все вірно. Ось тут показую на нашому прикладі до операційних витрат. Ми відносимо витрати на рекламу, витрати на доставку та зберігання, а також витрати на збут, загальні та адміністративні витрати.
Да, і зараз ми трошечки про них з вами поговоримо. Витрати на рекламу. Знову ж таки, трошки абревіатури і Advertising and Promotion, да? Або скорочено A&P. Якщо будете десь зустрічати таку абревіатуру, будете знати, що мова йде про витрати на рекламу. Це може бути реклама на телебаченні, радіо, в друкованих виданнях, соціальних мережах, каналі YouTube, або ж проведення промо-акцій, коли ми там роздаємо зразки продукції, або, наприклад, якусь сувенірну продукцію брендовану, да? Напевне, всі ви зустрічали тут. Я просто декілька прикладів реклами з нашими брендами. Бренд Якобс, от я вам говорила про цю баночку, да? Зеленою кришечкою Якобс. Бренди Ліор, Картнуар, Чай Піквік. Це також наш бренд. Ну і отут зразочок, такий подарунковий набір, банка кави Картнуар і брендований стакан. Да? Тобто оце все стосується реклами. Бачите, ну тут от якісь там наші рекламні слогани, кожна мить безцінна, довершена мить насолоди і так далі. Тобто це ви можете побачити в соціальних мережах, Ютубі і так далі. Ось це витрати на рекламу. Наступний блок – це витрати на доставку і зберігання, Warehousing and Distribution, скорочено V&D. І що сюди відноситься? Це зберігання продукції на складі, це доставка від складу продавця до складу клієнта. І от на що хочу звернути вашу увагу. Бо іноді такі запитання на інтерв'ю задають, куди віднести доставку від складу виробника до складу продавця. Це включається у собівартість продукції, тобто не плутайте. От є в нас завод, да, який виготовляє продукцію, є продавець і є клієнт, наприклад, мережа АТБ. Так от, доставка продукції зі складу завода до складу продавця, це буде якраз собівартість. А вже коли ми цю продукцію продали і веземо її на склад нашого клієнта, то це вже буде витрати на доставку. В цьому різниця. Зверніть на це увагу, запам'ятайте, бо, можливо, десь на інтерв'ю вас запитають. І ще один блок – витрати на збут, загальні та адміністративні витрати, Sales, General and Administrative Expenses, скорочено SG&A. Що сюди відноситься? Витрати на збут. Це витрати торгової команди та маркетингу. Відповідно, це можуть бути зарплати, бонуси, а витрати на тренінги команди, на їх відрядження, на службові авто, якщо вони передбачені, витрати на дослідження ринку. І загальні витрати, до яких відноситься вартість оренди офісу, комунальних послуг, офісне обладнання, канцтовари тощо. А також адміністративні витрати – це витрати інших функцій, які є в компанії, тобто цей, наприклад, там якраз фінансовий департамент, юридичний, відділ по роботі з людськими ресурсами, відділ закупівель, логістика і так далі. Сюди, бачите, відносяться там аудити, витрати на аудит, на консультаційні послуги і так далі. Отже, поговорили про операційні витрати, і тепер переходимо до операційного прибутку. Операційний прибуток. Ось він у нас. Бачите, у нас був валовий прибуток, потім всі наші витрати, про які ми поговорили, і нарешті ми з вами дійшли до операційного прибутку. Як він рахується? Це різниця між валовим прибутком. Ось він в нашому звіті, і всіма операційними витратами: реклама, витрати на доставку зберігання, витрати на збут, загальні та адміністративні витрати. І таким чином формується наш операційний прибуток. В нашому прикладі фактичний прибуток складає 1850 гривень. І знову ж таки бачимо, що він нижче, ніж наш плановий показник. Добре це чи погано?
Ну, дивіться, знову ж таки, на операційний прибуток ви бачите, що впливають різні види витрат. І вони не завжди рівномірно розподіляються між періодами. Від чого це залежить? Якщо, наприклад, ви плануєте витрати на рекламу, то це не означає, що кожен місяць ви витрачаєте рівну кількість грошей там на рекламу. Це може бути якась реклама, яка у вас там на телебаченні показується протягом там декількох місяців, да? Наприклад, ви плануєте запустити новий продукт. І для того, щоб підтримати цей запуск, щоб розказати потенційним споживачам про цей продукт, ви замовляєте рекламу на телебаченні. І, наприклад, ви її замовляєте там на 3 місяці, на квартал. Да? Відповідно, в тих періодах, коли ця витрата буде, у вас витрати на рекламу будуть вищими. А в інші періоди, коли у вас не буде реклами на телебаченні, ці витрати будуть меншими. Тобто це нормально, коли між періодами витрати можуть розподілятися нерівномірно. Англійською це називається фейзінг. Фейзінг між періодами. Так само витрати на доставку і зберігання. Якщо ви плануєте запускати новий продукт, то ви завозите велику кількість цього продукту для того, щоб одразу заповнити полички у всіх ваших клієнтів новим продуктом. Да? Тобто ви зразу завозите велику кількість. Потім ви вже по мірі споживання продаєте цей продукт. Відповідно, витрати на доставку і зберігання у вас теж в цьому періоді будуть вищими. Ну і стосовно витрат на збут, загальних і адміністративних витрат, є витрати, які у вас будуть однаковими кожен місяць, наприклад, витрати на оренду офісу. Да? Якщо протягом року у вас не мінялась вартість оренди, то вони будуть однаковими протягом всього року. Але, наприклад, якщо в якомусь місяці ви отримали бонуси, от, там, наприклад, селс команда на квартальній основі отримає бонус, да? Відповідно, в той місяць, коли цей бонус буде виплачений, витрати можуть бути вищими. Хоча для того, щоб витрати розподілялись якомога більш рівномірно, є таке поняття, як створення нарахувань. Англійською мовою accrual, да? Тобто, якщо ми знаємо, що в нас будуть якісь витрати, ми створюємо нарахування в нашій звітності. Ну а потім, коли вже отримуємо фактичні документи, то робимо відповідні проводки і оплачуємо. Отже, операційний прибуток, да? Він залежить від розміру валового прибутку і також залежить від наших операційних витрат. І тут ми будемо пам'ятати, що тут у нас існує таке поняття як фейзінг, тобто розподіл від витрат між періодами, да, коли вони можуть нерівномірно розподілятись між різними періодами. Все те, про що ми з вами щойно поговорили, для того, щоб візуалізувати на одному слайді. А всі ті фактори, які впливають на наш операційний прибуток, ми будуємо ось такі бріджі. Брідж в перекладі з англійської міст, да, місток, тобто від одного до іншого. А тут ви бачите EBIT Bridge. EBIT – це є earnings before interest and taxes, це операційний прибуток, да, прибуток, який ми отримуємо до сплати податків. На цьому прикладі, знову ж таки, зразу вам кажу, що це цифри просто, ну, я на власний розсуд сюди підставляла. Просто хочу вас провести ще раз і показати. Тобто це як підсумок всього, про що ми з вами тільки що говорили. Отже, в нас є операційний прибуток минулого року, є плановий і є фактичний. І тут ми бачимо з вами, які фактори вплинули і яким чином, що ми від 100 перейшли на 102. Ну, я вимушу це в тисячах гривень. Наприклад, був прибуток 100 тисяч гривень, став 102 тисячі гривень. Перший показник – це об'єми. Тут я вам навела зразу українською, англійською мовою, да? Щоб,
Ну, можливо, теж десь будете зустрічати, щоб вам легше було орієнтуватися. Об'єми. Об'єми нам дали плюс 20 тисяч. Тобто ми продали більше об'ємів, отримали 20 тисяч. А ціна, підвищення ціни дало нам додаткових 50 тисяч. Але збільшення собівартості вплинуло негативно, і цей вплив склав 45 тисяч. Далі, наступне це мікс, про який ми з вами вже говорили. Він також негативний, мінус 10 тисяч. І далі ми бачимо три блоки наших операційних витрат, про які ми щойно говорили: реклама, витрати на доставку зберігання, витрати на збут, вибачте, витрати на збут, загальні та адміністративні витрати. Всі вони також більше, ніж ми планували. Відповідно, що ми тут бачимо? Витрати у нас збільшилися. Мікс продуктів у нас негативний, да? І собівартість виросла. Але сталося два фактори, які нам допомогли отримати прибуток навіть краще, ніж ми планували. А саме, підвищення цін повністю перекрило інфляцію собівартості. А також збільшення проданих об'ємів нам допомогло перекрити інші фактори, ну, наприклад, негативний мікс і збільшення витрат на рекламу. І таким чином ми з вами отримали оці 102. Рухаємося далі. Ми планували 102, да, потім по факту отримали 108. Тут бачите інші тепер фактори впливу. Тут уже від об'ємів негативний вплив, від ціни ще більший вплив, але відповідно і собівартість теж зросла більше, ніж очікувалось. Але мікс позитивний, і бачите, витрати хоч і зростають, але не так драматично, як от в попередньому бріджі. Да? І витрати на SG&A у нас взагалі навіть тут краще, тобто ми витратили менше, ніж планували. І таким чином ми з вами отримали замість 102 тисяч 108. Тут ви, напевне, звернули ще увагу на таку абревіатуру ПІНОК. Да, плюс 5 і плюс 10. Що це таке? Ось це якраз такий специфічний показник, які я особисто вперше зустріла саме в компанії Jacobs Douwe Egberts. Тобто в моєму попередньому досвіді ми з цим показником не працювали. І так само, до речі, мої колеги, які прийшли з інших компаній, вони теж сказали, що вперше з цим показником зустрілись саме в цій компанії. Тому трошечки вам ексклюзиву від GDE. Що таке ПІНОК? На наступному слайді зараз розкажу більш детальніше, але от зверніть увагу, що це сума двох показників: зміна ціни і зміна собівартості. Отже, ПІНОК. Ця абревіатура розшифровується як Pricing Net of Commodities. Або ж, якщо говорити іншими словами, то це різниця ефектів від зміни ціни та зміни собівартості. І чого ми прагнемо? Ми прагнемо, щоб цей показник ПІНОК у нас дорівнював нулю або був більше, ніж нуль. Тому що це буде означати, що ті ціни, які в нас є, вони повністю покривають зміну собівартості. Умовно кажучи, якщо собівартість зростає, відповідно ціни теж повинні зростати таким чином, щоб покривати зростання собівартості. І в цьому випадку в нас тоді цей показник буде дорівнювати нулю, або ж може бути трошечки більше. Да? Для чого він потрібен, цей показник? В яких випадках ми його використовуємо? Він якраз нам допомагає приймати рішення щодо зміни ціни. Тобто, до того моменту, поки ми бачимо, що цей показник у нас нуль або вище нуля, ми розуміємо, що в нас все окей з ціноутворенням, і нам зараз не потрібно там якихось приймати додаткових рішень. Хоча, якщо він занадто великий, то тут також варто подивитись на ціни і, можливо,
собівартість уже змінилась в меншу сторону, а ми все ще тримаємо високі ціни. Ну і тоді там вже треба мати дискусію і вирішувати, чи потрібно нам зменшувати наші ціни, чи, можливо, є інші фактори, через які ми хочемо залишати їх на такому рівні. Але в цього показника є також і деякі моменти, які теж треба мати на увазі. Ну, по-перше, він рахується по кожній одиниці продукції окремо, да, для якої є база порівняння. Тобто ми можемо порахувати цей показник лише для тих продуктів, які ми, наприклад, продавали в минулому році або ж закладали в наш план. Якщо бази для порівняння немає, то і порахувати цей показник ми не можемо. А відповідно, які недоліки в цього показника, що нові продукти не враховуються, бо в них немає бази для порівняння, і також не враховується мікс продуктів. Тобто, яка може бути історія, що співвідношення собівартості і ціни, воно може бути негативним, але зато ми продаємо більше дорогих продуктів, тобто цей мікс, він нам дає позитивний вплив. І якщо дивитися разом на наш результат, то він позитивний. Да? І тут, знову ж таки, треба мати дискусію. Враховуючи цей позитивний мікс продукту, чи потрібно нам зараз змінювати наші ціни, чи потрібно їх переглядати, чи поки що можемо залишати все так, як є. Скажіть, будь ласка, по цьому показнику, чи є у вас якісь запитання? Чудово. Якщо запитань нема, все зрозуміло, тоді давайте з вами рухатися далі, бо може Зачекайте, трошечки. зачекайте, маємо питання в чаті. Ага, Питають, що таке мікс? ага. Мікс. Про мікс ми з вами говорили на самому початку. Да? Це ми маємо продукти, які різні з точки зору своєї ціни і з точки зору своєї прибутковості, тобто є більш дешевий ціновий сегмент продукції, є більш дорогий. І в залежності від того, яких продуктів ми продаємо більше, дорогих чи дешевих, це також впливає на наш результат. Отже, мікс, він враховує те, скільки яких продуктів ми продали. Тобто, наприклад, ми запланували там, продати там, більше банок розчинної кави, ніж м'якої упаковки, ми їх називаємо рефіли, да? Бо банки дорожчі, а по факту продали навпаки. Відповідно, з точки зору нашої прибутковості це вплине негативно, це мікс продукту. Так само впливають розмір знижки, які ми надаємо різним клієнтам, різні знижки. Якщо ми, наприклад, продали більше через якусь велику торгову мережу, яка має велику знижку, відповідно, це також буде впливати в сторону зменшення прибутку. Або ж, наприклад, ми планували продати через промо там, 1000 кілограмів, да, а продали 1500. Відповідно, і прибутку отримаємо менше, тому що більше продукції продали через промо зі зниженою ціною, зі зменшеною ціною, зі знижкою. Сподіваюсь, відповіла на запитання. Так, написали, що дякую. Також було ще одне питання, але воно в мене кудись зникло. Не знаю. Ну, давайте, є ще просто одна велика частина, яку б я дуже хотіла вам також розказати, і потім в кінці, якщо можна, залишимо ще час на запитання. Отже, ще хочу поговорити про такий важливий показник, як робочий капітал. Це показник ліквідності компанії, зараз трошки про це поговоримо, і ми теж багато уваги приділяємо саме цьому показнику. Отже, OVC, абревіатура Operating Working Capital, це фінансовий показник, який відображає операційну ліквідність. Ну, одразу ж виникає запитання, що таке ліквідність, да? Це можливість швидкого переводу активу в готівку. Наведу приклад.
Якщо у вас на складі лежить готова продукція, да, то це фактично ваші кошти, які заморожені у вигляді готової продукції. Вони собі лежать на складі, не рухаються, нічого з ними не відбувається. Щойно ви продали цю готову продукцію, якщо, наприклад, ви її продали по передоплаті, то ви одразу за неї отримали гроші. Тобто ваші запаси одразу перетворилися в гроші. Якщо ви продали з відтермінуванням оплати, значить, спочатку ваші запаси переходять в дебіторську заборгованість, і потім, після отримання коштів, вони переходять в гроші. Да, тобто трошки довший період. Але все одно можливість швидкого переводу це мається на увазі протягом одного виробничого циклу або протягом одного року, 12 місяців. Ну, це мається на увазі швидкий перевод активу. Тому що, якщо, наприклад, у вас є якісь активи там, виробничі лінії там, чи не знаю, якісь будівлі і так далі, то не так швидко, напевне, ви їх зможете перевести в готівку. Отже, операційний робочий капітал – це різниця між оборотними активами компанії і оборотними зобов'язаннями, пасивами, яка споживається в процесі виробничого циклу. І зараз ми з вами поговоримо більш детально, як це працює. Спочатку трошечки про те, що таке оборотні активи і пасиви, і які саме показники з них ми будемо використовувати для розрахунків. Оборотні активи, грошові кошти та їх еквіваленти, дебіторська заборгованість, запаси і витрати майбутніх періодів. Витрати майбутніх періодів – це ті передоплати, які ви зробили наперед, да, за якісь послуги, товари, які ви потім отримаєте. А ми з вами будемо використовувати два показника: дебіторська заборгованість і запаси. До оборотних пасивів належить кредиторська заборгованість, короткострокова заборгованість, нараховані витрати КРУС і заборгованість за дивідендами. Ну, це дуже коротко, да, там ще є більші показники. З цього переліку нас цікавить кредиторська заборгованість. І тепер поговоримо про грошовий цикл або ж цикл оборотного капіталу. Це період обігу коштів з моменту придбання за них якихось ресурсів. Тобто, коли ви використовуєте свої кошти для того, щоб придбати сировину чи готову продукцію, і до моменту продажу цієї продукції і знову ж отримання за неї грошей. Цей період рахується в днях, і він показує, наскільки ефективно ми управляємо своїм оборотним капіталом. Рахується це наступним чином: дебіторська заборгованість плюс запаси. Це наші активи, мінус кредиторська заборгованість, це пасиви. І тепер перейдемо з вами до конкретних прикладів циклу оборотного капіталу. Ну, зверніть увагу, тут у нас такий зелений смайлик, да? Тобто це означає, що це хороший приклад. Отже, в нас є гроші, і ми з вами придбали за них готову продукцію, яку поклали собі на склад. Да? В нас є запаси готової продукції. А ми придбали цю готову продукцію з відтермінуванням 60 днів. Відповідно, в нас утворилась кредиторська заборгованість. Термін оплати, по якій наступить через 2 місяці. Ці запаси знаходились на нашому складі протягом 15 днів. Після цього ми їх продали, але продали також з відтермінуванням. Відтермінування 30 днів. Це означає, що ми свої кошти отримаємо від покупця через 30 днів з моменту продажі. Отже, якщо ми подивимося на цей цикл, ми бачимо, що наші зобов'язання по оплаті кредиторської заборгованості настануть через 60 днів. За ці 2 місяці ми встигли 15 днів. Продукція була на складі, потім ми її продали і через 30 днів отримали знову гроші. Тобто з моменту, коли ми купили готову продукцію, да, поповнили запаси, до моменту знову отримання грошей пройшло 45 днів.
А платити нам з вами через 60 днів. Відповідно, тут у нас утворюється різниця 15 днів. І протягом цього часу ви можете цими грошима користуватись, наприклад, покласти їх в банку на депозит, да, до моменту, коли вам треба буде оплачувати вашу кредиторську заборгованість. Тому це дуже хороший варіант. Тобто у вас є в наявності кошти, немає необхідності позичати і ще й можете якийсь час користуватися цими грошима. Наступний приклад, він теж, бачите, зелений смайлик, тут також хороша така прям чудова ситуація. Знову ж таки, у вас були гроші, ви купили готову продукцію, отримали відтермінування 60 днів. Через 15 днів продали продукцію, і продали ви її взагалі зразу по передоплаті, да? Тобто ніякої дебіторської заборгованості. Тобто ви через 15 днів отримали свої гроші назад, а платити вам через 60 днів, тобто 45 днів різниця, ви можете користуватись цими грошима. Знову ж таки, покласти на депозит, або там ще якісь продукцію, готову продукцію купити і продати, встигнути і так далі. І ще один приклад, да, тут не дуже такий хороший варіант. Тобто все те саме, купили готову продукцію, але відтермінування по кредиторській заборгованості у вас 30 днів, а не 60. При цьому з певних причин, ну, наприклад, стався форс-мажор, да, і ви розраховували продати цю продукцію зразу, а так сталося, що ви продали її лише через 15 днів. І продали ви її також з відтермінуванням 30 днів. Це означає, що свої гроші ви отримаєте через 45 днів, а платити кредиторам вам потрібно через 30 днів. Відповідно, у вас тут виникає в 15 днів різниця, коли ви вже маєте платити, але гроші ви ще не отримали. І тоді вам потрібно позичати гроші, да? Брати позику в банку, наприклад. Тобто така ситуація, звісно, є небажаною. І мета компанії – планувати таким чином і домовлятися про умови кредиторської, дебіторської заборгованості. Тобто про що тут іде мова? Про те, як ми домовляємося з нашими постачальниками, на яке відтермінування. Да? Чим воно більше, тим для нас краще. І навпаки, ми б хотіли, щоб наші клієнти, наші покупці платили нам якомога раніше. В ідеалі взагалі по передоплаті. Ну і, звичайно ж, також треба слідкувати, щоб наші запаси не були дуже довго, оберталися якомога швидше, тому що, ну, умовно кажучи, це наші гроші, які там заморожені, да, в цих запасах, лежать на складі. І от якраз ми з вами вже почали говорити про оборотність. Для дебіторської заборгованості є такий показник, називається він оборотність дебіторської заборгованості в днях. Англійською це DSO, Days Sales Outstanding, тобто це означає, як швидко обертається наша дебіторська заборгованість. Тобто фактично через скільки днів ми отримуємо свої кошти. Те, що ми з вами бачили в попередньому прикладі. Як вона розраховується? Ми беремо нашу дебіторську заборгованість, ділимо на річні продажі і множимо на 365 днів. Да, ці показники розраховуються в днях. Для нашого прикладу ми бачимо, в нас була дебіторська заборгованість 20 тисяч, річні продажі 240 тисяч і ось наш розрахунок. Тобто наша дебіторська заборгованість обертається за 30 днів. Да, це приблизно те, що ми з вами бачили на першому прикладі. Далі. Аналогічно, для оборотності запасів також є показник. Оборотність запасів в днях. Англійською це DIH, Days Inventory on Hand. Тобто скільки часу ці запаси знаходяться у нас на складі. І цей коефіцієнт рахується як співвідношення запасів на кінець періоду до річної собівартості. В першому випадку, коли ми говорили з вами про дебіторську заборгованість, мова йшла про продажі, тут собівартість. Ну і
аналогічний розрахунок. Тут ми бачимо показник 15 днів. Згадуєте, да? Там в прикладі в нас було 15 днів. І знову ж таки, кредиторська заборгованість також співвідноситься з собівартістю, аналогічним чином розраховується. І бачимо, що кредиторська заборгованість обертається за більш ніж 60 днів, де майже 61 день. І нарешті приклад розрахунку робочого капіталу. Ось наші показники. Тобто в абсолютному значенні, як він рахується, це наша дебіторська заборгованість плюс запаси мінус кредиторська заборгованість. Отже, маємо робочий капітал 5 тисяч євро. У відсотках це співвідношення робочого капіталу до продажів, він складає 2%. І цикл нашого оборотного капіталу складає мінус 15 днів. Це наш з вами перший приклад. Пам'ятаєте, коли ми через 45 днів отримали свої кошти, платити ми будемо через 60 днів, і оця різниця 15 днів, це є той період часу, коли ми можемо цими коштами користуватись. Ось таким чином. Якщо, ну, сказати простіше, да, про цей показник. Чому ми беремо співвідношення цього показника до середньорічних продажів? Це означає, що ми, умовно кажучи, вкладаючи 5 тисяч. Тут євро в нас, ну нехай буде євро, да? Вкладаючи 5 тисяч євро, тобто ми ці 5 тисяч євро, вони в нас постійно знаходяться в обігу, і ми завдяки цим вкладеним коштам отримуємо продажі 240 тисяч, да? Тобто це дуже-дуже хороший показник. І чим він менше, тим краще. Це означає, що для того, щоб згенерувати ваші обороти, ви менше вкладаєте капіталу. Якщо так дуже просто на пальцях пояснити, да, наприклад, у вас там була 1000 гривень, ви купили за цю 1000 гривень на сайті AliExpress якоїсь готової продукції і продали цю продукцію за 1500, да? Тобто 500 гривень ви заробили. І відповідно, якщо ви домовилися, що ви можете заплатити за цю продукцію через місяць, а ви встигли продати за 2 тижні, значить, ви через 2 тижні повернули не тільки свою 1000 гривень, а ви ще 500 зверху заробили. І ви дивитесь, ага, мені платити треба через 15 днів, то я можу встигнути ще раз зробити таку саму операцію. Тобто ви ще раз на ту 1000 купуєте продукцію, продаєте її, і тоді вже через місяць оплачуєте там свою 1000 постачальнику. Скажіть, будь ласка, чи тут зрозуміло з робочим капіталом? Тому що я розумію, що дуже багато інформації за короткий період часу, багато розрахунків. Хоча б основна суть цього процесу і розрахунки вам зрозумілі? Так, зрозуміло. Чудово. Так, ну що ж, тоді, власне, все те, що я вам хотіла сьогодні розказати і показати, я зупиняю тоді. Зупиняю шерінг. І ми трошечки вже з вами вибилися з графіку. Можливо, у вас є якісь запитання? Ці запитання, якщо у вас є запитання не тільки стосовно презентації, того, що я вам сьогодні розказувала, можливо, там якісь ще інші у вас є запитання. Так, будь ласка, я бачу, що в нас є Олександра, да? Так, в мене декілька запитань. Доброго дня. Перше, чи регламентований перелік підстатей в операційні і маржинальні витрати, змінні і операційні витрати? Бо я зустрічалася з проблемою під час виконання кейсів по навчанню. Є десь прописаний перелік там до операційних витрат відноситься то-то-то-то-то? Окрім ось цих загальних груп, які ви сьогодні назвали, там
Так. Прописаний, ви маєте на увазі в якихось документах чи де? Ну, в нас Так. є, в нас, дивіться, в нас є, та я думаю, в кожній компанії є, по-перше, облікова політика, да, де там багато чого прописується, є внутрішні політики, корпоративні політики, де фіксується і прописується специфіка, особливості, тому що вони можуть відрізнятися в різних компаніях в залежності від специфіки самого бізнесу, галузі, в якій ця компанія працює. Відповідно, але загальний підхід, він якраз от відображається в тому, про що ми сьогодні з вами говорили, да? Що операційні витрати – це витрати на рекламу, витрати на збут, загальні витрати на доставку, зберігання продукції і так далі. Але нюанси, безумовно, можуть бути в залежності від особливостей і специфіки обліку в компанії. Тобто є якісь загальні базові речі і є певна специфіка в різних компаніях. Якщо ви це мали на увазі. Так, я це мала на увазі, бо трішки складніше це зрозуміти під час навчання, бо немає облікової політики, коли навчаєшся, не дають. Все, я зрозуміла. А ще питання щодо передплат. Якось аналіз, ну, фінансовий аналіз, там, якщо ми беремо річний звіт по прибуткам P&L, він якось кустарним методом потім аналізується те, що там в цьому місяці у нас була передплата за там товар, який ми поставили в наступному місяці. Це ж показники скачуть від цього. Ні, чекайте, чекайте. Тут трошечки ви заплутались, тому що показники, про які ми з вами тільки що говорили, про робочий капітал, це балансові статті. Це актив балансу, тобто оборотні активи, грошові кошти, зроблені передоплати, це балансові статті. Це не впливає на фінансовий результат. Це впливає на рух грошових коштів. А рух грошових коштів, він якраз от базується на балансових статтях. Все зрозуміло. Дуже дякую. Так, будь ласка, бачу, ще є одна рука. Анастасія. Так, моя тема трохи, ну, моє питання не стосується аудиту, там просто чи є якась там інсайдерська інформація, там щось про новинки, які у вас там будуть, або нова продукція, або нова співпраця там з кимось, або щось такого плану? Ну, дивіться, в принципі, з новинок, якщо говорити про види різних продуктів, да, умовно кажучи, є рощинна кава, є мелена зернова кава, є кава, кавові мікси, напевне, бачили стіки такі, да, з різними смаками, є капсули для капсульних кавомашин. Не знаю, відома вам ця продукція чи ні. А також є, англійською це називається ready to drink, тобто це рідка кава в таких жестяних банках, щось на зразок енергетиків, але це не енергетик, це просто кава. І от якраз планується запуск двох нових смаків під брендом Dow Egberts. Зараз в нас є така кава під брендом Jacobs Ready to Drink. Ви можете її побачити на заправках. Та й в магазинах вона теж є. Можете пошукати, вона часто зберігається або ж в ті категорії, де енергетики продаються, типу Red Bull і так далі, або ж вона може продаватися в молочній категорії, там, де молочні продукти, там теж іноді може зустрічатися, або ж на касах. Тобто, отаких дві таких новинки, да, тобто. Ну, світ не стоїть на місці, технології змінюються, відповідно, і наша компанія теж намагається відслідковувати ті тренди, які існують, і ну, впроваджувати певні інновації. Ну, а також хочу звернути увагу, там на слайді було видно, що в нас міняється упаковка.
Тобто відбувається такий глобальний ребрендинг, те, як буде тепер виглядати наш продукт, ребрендинг Якобсу, ну, це наш кор-бренд, провідний бренд. Тому зараз, іще поки йде заміна, то ви можете зустріти на поличках продукцію і в старому дизайні, і вже в новому дизайні. Якщо побачите, зверніть увагу, мені особисто новий дизайн дуже подобається, виглядає якось яскравіше, преміальніше. Дякую за відповідь. Якщо дозволите, ще трошечки коментар від мене. Якщо хтось із вас планує працювати, наприклад, аналітиком, тобто бачить себе саме в комерційних фінансах, то хочу просто поділитися досвідом, що нашим основним робочим інструментом є Excel, да? І чим краще ви знаєте Excel, чим скажімо так, більше формул, можливостей Excel, ви знаєте, тим легше вам буде працювати в аналітиці. Хоча зараз, наприклад, уже ми починаємо активно використовувати Power BI, готуємо там. Це інструмент, який дозволяє краще візуалізувати, да, певні звіти. І також ми готуємо багато презентацій. Тобто наша команда, вона готує презентації, наприклад, коли ми закрили період, ми аналізуємо фінансову звітність і готуємо певний такий набір слайдів, да, де ми якраз от ті показники, про які ми сьогодні з вами говорили, це аналіз звіту про фінансові результати, от готуємо бріджі, розраховуємо ці показники. Робимо аналіз відхилень фактичних показників від планових до попереднього року, все це пояснюємо. Тому, відповідно, вміння робити презентації, будувати бріджі, в тому числі різні графіки, також вам дуже допоможе. Тому просто моя порада і рекомендація звернути на це увагу. Дякую. Дякую вам. Дякую, що знайшли можливість приєднатися, бо вже вечір, пізня година, і сподіваюся, що інформація була для вас цікавою і корисною.